Герої нашої програми просто обожнюють велопрогулянки, а після велопрогулянки двохколісного друга, як правило, треба відмити. Тільки уявіть, скільки суєти, щоб завести чистий велосипед на лоджію, або навпаки, тягнути брудний його через усю квартиру. Зараз я вирішу цю проблему доволі легко. Заходимо в інтернет-магазин і шукаємо спортивні товари. Тут є спеціальний і потрібний мені розділ «Велоаксесуари». І саме тут, я думаю, ви здогадалися, що я хочу зробити, знаходимо спеціальний брудовідштовхуючий чохол для зберігання і перенесення велосипеда. Це саме те, що нам треба.